Шановні журналісти, розпочинаємо брифінг співголів Міжпарламентської ради Україна-НАТО, голови Верховної Ради України Андрія Парубія та Рейнел Андрейчук. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні з пані Андрійчук ми мали честь відкрити нашу роботу Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Я хочу дуже подякувати за нашу співпрацю і сказати, що колись, в далекому 91-му році, я, напевно, був один з перших політиків, які заявили про те, що Україна має бути членом НАТО. І для мене особисто, як для всієї країни, шлях України в НАТО є одним з стратегічних напрямків розбудови нашої країни. І я пригадую, як під час Майдану делегація, власне, Міжпарламентської асамблеї НАТО приїхала на Майдан і разом з головою Міжпарламентської асамблеї була з нами на барикадах в ті дні і в ті ночі, коли ми відстоювали наш європейський і євроатлантичний вибір. Для мене велика честь, що представляє Раду Україна-НАТО пані Андрійчук, яка є великим прихильником і великим другом України. І я впевнений, що спільно ми дійдемо до тієї позиції, яка була прийнята на Бухарестському саміті, і Україна стане членом НАТО. Україна проводить дуже активні реформи в змінах нашої армії. Я можу вже сьогодні сказати, що армія, яка була на початку 2014 року, і армія сьогоднішня – це зовсім інші по своїй суті і по своїй формі армії. Ми змогли зробити багато кроків вперед. І ми намагаємося кожного пленарного тижня, як парламент, як Верховна Рада України, приймати закони для зміцнення нашої обороноздатності і, найголовніше, для того, щоб вийти на стандарти НАТО. Адже ми поставили важливу ціль до 2020 року, щоб українська армія вийшла на стандарти НАТО. І ми до цієї цілі дуже твердо йдемо. І навіть сьогодні, в проміжку між тим, як ми бачились, український парламент прийняв дуже важливий закон про оборонне замовлення. Більшість депутатів в залі, незважаючи, хто до якої фракції належить, підтримали цей законопроект. Після обіду ми маємо шанс включити в порядок денний законопроект 4563, яким передбачається розвиток сил спеціальних операцій. Це одна з тих реформ, яка теж нам необхідна для стандартизації наших відносин. Про створення об'єднаного оперативного штабу. І я дуже розраховую на те, що теж буде в залі підтримка, і ми продемонструємо готовність і здатність України пройти цей шлях. І дуже розраховую на вашу підтримку, як великого друга України, і дуже розраховую на підтримку всіх наших партнерів у вільному світі, на підтримку Україні в ті найтяжчі роки, місяці, коли нам доводиться захищати нашу незалежність. Дякую вам. Thank you. Я буду по-англійськи. Домовились. I am chairing with Speaker Parubij the Ukraine-NATO Interparliamentary Council meeting here. And I want to thank the organizers here and Speaker Parubij for meeting with us, for providing much information that I think the NATO Parliamentary Assembly needs. Я є співголовою Міжпарламентської ради України-НАТО разом з спікером Парубієм. Я хотів подякувати пана спікера за ту дуже детальну інформацію, яку надав він нашій парламентській асамблеї НАТО, ту інформацію, яку ми дуже потребуємо. The NATO Parliamentary Assembly is made up of parliamentarians from all parties of the NATO member countries and observers. До складу парламентської асамблеї НАТО входять парламентарії з усіх країн-членів НАТО, а також з країн-спостерігачів. And I'm very pleased to say that in the last number of years, the parliamentarians do give advice and recommendations to their governments, and we hope that our point of view will be seen by our leaders at the Warsaw Summit.
Хочу зазначити, що протягом останніх років Парламентська асамблея НАТО надавала дуже важливі поради нашим урядам і сподіваємося також, що це буде також і взято до уваги під час наступного саміту НАТО, який відбудеться у Варшаві. I'm going to read from our statement some very important points that I think we need to put on the record. Я хотіла б зачитати із свого виступу деякі дуже важливі моменти, які, я думаю, нам треба взяти до уваги. This meeting of the Ukraine-NATO Interparliamentary Council has again demonstrated the strong support for Ukraine's territorial integrity and independence, as well as the Assembly's condemnation of Russia's violence and violation of international law. Це засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО ще раз підтвердило підтримку з боку Парламентської асамблеї НАТО територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, а також засудження насильства з боку Російської Федерації і її агресії. And we believe that this aggressive policy seeks to destabilize Ukraine politically and economically. І ми вважаємо, що ця агресивна політика спрямована на економічну та політичну дестабілізацію України. We welcome NATO's efforts to deepen cooperation with Ukraine. Ми вітаємо роботу НАТО з поглиблення співпраці з Україною. And we welcome, Speaker Parubій, the fact that the Ukrainian people have an increasing positive view of the alliance. І ми також вітаємо, пане спікере, що в українському суспільстві є все більше і більша підтримка відносно співпраці з НАТО. And we're encouraged with Ukraine's continued implementation of the annual national program. І ми також підтримуємо виконання щорічної національної програми, української національної програми співпраці з НАТО. And we encourage that this implementation continue. І ми закликаємо, щоб імплементація цієї програми і надалі продовжувалася. I also want to underscore that we regret that the Minsk II agreement has not been implemented as yet. Ми також висловили своє розчарування тим, що ще мінські домовленості не були повністю виконані. We're concerned about the continuance of violence. І ми стурбовані тим, що насильство продовжується. This cannot be deemed to be a ceasefire so long as the violence continues. І ми не можемо вважати, що у нас є припинення вогню, поки насильство продовжується. We also support the continuation of international sanctions until Russia convincingly demonstrates that it will abide by international law. Ми також підтримуємо продовження міжнародних санкцій по відношенню до Російської Федерації, доки вона не продемонструє свою повагу до міжнародного права. And we condemn in the strongest terms the massive violations of human rights of minorities in the illegally occupied and annexed Crimea. І ми рішуче засуджуємо порушення людських прав, прав людини по відношенню до меншин і на окупованій території Криму. And the Assembly especially wants to note the oppression of Crimean Tatars and other minorities. Особливо ми підкреслюємо той гніт, якому відносно кримських татар, а також інших меншин. And we are encouraging the Parliament of Ukraine to continue the reforms that are absolutely necessary. We note that there have been some positive moves, but we are encouraging for increased movement for full reform. Ми також закликаємо український парламент продовжувати роботу з реформування України. Ми відзначаємо, що були вже проведені ряд позитивних реформ, але у той же час ми закликаємо парламент нарощувати роботу в цьому плані. We have made statements before. We will continue to be engaged with the Parliament of Ukraine. One of our tasks of the Assembly is to encourage and work with
the Ukrainian parliament towards the endeavor of a better cooperation. Ми вже про це завжди говорили і ще раз повторюємо, що ми будемо і надалі продовжувати нашу співпрацю з українським парламентом, і це наша принципова позиція буде така і надалі. I have been coming to Ukraine since, well, before independence, but since independence on a regular basis. Я приїжджаю до України і ще до початку незалежності України, і регулярно після того, як Україна стала незалежною. Ukraine has come a long way, but we believe that it is critical at this point to be able to work on the reforms and to continue to work for the return of the full sovereignty of Ukraine. Україна пройшла довгий шлях. А на сьогодні ми вважаємо, що дуже важливо, щоб Україна сьогодні працювала над тим, щоб повністю повернути свій суверенітет по всій території. And we are in solidarity with Ukrainian people, and we encourage the Parliament to continue to work for the objectives that we spoke about today. Ми солідарні з українським народом. Ми закликаємо український парламент працювати на виконання, на досягнення тих цілей, про котрі я говорила. Дякую вам. Дякую вам за підтримку і дякую за те, що ви робите для України. Дуже вам дякую. Дякуємо за увагу. Брифінг завершено.